Голова громадської організації «Самоборона» і громадський контроль Іван Кушнір розповідає, що вже давно стежить за станом навколишнього середовища у Хмельницькому. Зокрема, разом із однодумцями організував і провів декілька рейдів річками обласного центру. І стверджує, водні артерії Хмельницького забруднені. Наші люди це своїми очима бачили, звідки ці всі витоки, каналізаційні, всі інші, брудні, смердючі. І попри запевнення чиновників, що вони щось там думають робити, ми їх ці запевнення чуємо вже не один десяток років, а річка не просто помирає, а загрожує екологічною катастрофою. Підтримують колег і активісти з інших громадських об'єднань. Коли ми ще знали, що є така бумага, що наша річка пригодна для того, щоб купатися, що вона чиста, то, звісно, нас це дуже зірвало, тому що те, що ми бачили, воно зовсім не відповідає тому, що вона має бути чиста. У міському управлінні з питань екології і контролю за благоустроєм обіцяють, цього року ситуація з очищенням річок може змінитися на краще. Зокрема, готуються два проекти з наведення ладу на Південному Бузі. Комунальне підприємство по будівництву, ремонту і експлуатації доріг замовило проект на відвід дощових вод в районі річки Південний Буг. Це проект передбачає очисні споруди на дощову каналізацію. І другий проєкт, ми зараз працюємо з державним підприємством «Тернопільводогосп» по розчистці самої річки Південний Буг. За словами пана Лукова, Південний Буг розчистять на ділянці від старого цукрового заводу до вулиці Степана Бандери. Ці роботи планують виконати за гроші природоохоронного фонду. Потім візьмуться і за інші річки. У нас на сьогоднішній день розроблений проект реконструкції скидного колектора і розчистки річки Плоскої. Він вже пройшов експертизу, вартість робіт орієнтовно 30 мільйонів. Виберуть депутати пріоритетом, будемо починати роботи в цьому році. На Кудрянці ж, за словами посадовця, комунальники восени почистять обвідний канал. Активісти, в свою чергу, пообіцяли допомагати комунальникам, адже цього разу налаштовані змусити владу виконати свої обіцянки. Ми сподіваємося, що дійсно ця проблема буде рішатися, і ми будемо, як громада, місце громадська організація, ми будемо контролювати цей процес. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.